У цей день, 12 серпня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році капітан Абрамович Артем Володимирович. Сержант Антонюк Ярослав Васильович. Майор Арциленко Дмитро Юрійович. Солдат Барбух Петро Петрович. Солдат Волосевич Євген Вікторович. Солдат Головко Олександр Валерійович. Старший сержант Гребенюк Олександр Валентинович. Солдат Данилюк Володимир Володимирович. Підполковник Жуков Дмитро Сергійович. Солдат Карпенко Сергій Олександрович. Солдат Корнієнко Євген Анатолійович. Сержант Луцько Богдан Вікторович. Старшина Мельников Олександр Юрійович. Солдат Михайленко Віталій Ігорович. Сержант Наливайко Віктор Валерійович. Старший солдат Паращенко Андрій Васильович. Рядовий міліції Романов Іван Валентинович. Прапорщик Руденко Дмитро Миколайович. Капітан служби цивільного захисту Ситник Володимир Миколайович. Солдат Слісаренко Сергій Петрович. Солдат Тарасов Дмитро Іванович. Солдат Філіпповський Вадим Миколайович.
старший лейтенант Чигринов Дмитро Вікторович. У цей день у 2015 році солдат Вітківський Валерій Леонідович. У цей день у 2016 році старший солдат Романенко Дмитро Васильович. У цей день у 2017 році солдат Сторчак Іван Васильович. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!